Знання англійської, яка вважається сьогодні мовою міжнародного спілкування, відкриває безліч можливостей в освіті, роботі та подорожах. Це дозволяє комунікувати з людьми з різних країн, займати високооплачувані посади в міжнародних компаніях та впевнено подорожувати без страху загубитися у чужій країні. Саме тому особливу увагу вивченню англійської мови приділяють ще з дитинства. Учні 9-го ліцею на високому рівні володіють англійською мовою, вважають вчителі. Найбільш добре дітям вдаються такі завдання, як читання та письмо. Але враховуючи те, що ліцеїсти тривалий час навчалися офлайн, особливу увагу варто звернути на розвиток мовлення та аудіювання. Якщо письмо вони можуть там багато вправ відтворити і дуже багато тренувань зробити, то аудіювання, все ж таки сприймання через те, що вони зараз навчаються дистанційно, більшість з них, для них дуже важко саме говорити один з одним, тому що якісь там проблеми з технічного характеру, якісь там тривоги там, чи ще щось, і для них це дуже важко. Але ми намагаємося все ж таки це відтворювати, щоб всебічно розвивати ці навички. Вивчення іноземної мови – важливий процес, який вимагає від учня зосередженості та впорядкування зусиль. Освітяни дають свої рекомендації та лайфхаки. Багато споживати контенту, багато дивитися, навіть якщо ви не розумієте чогось, це може бути YouTube, це можуть бути якісь довгі відео, новини якісь також читати. Ну, тобто все брати автентичне і от працювати, відтворювати свої навички, не тільки слів, а й мовлення. На жаль, сьогодні навчання часто доводиться переривати через сигнали повітряної тривоги. Так і цього разу пролунала сирена, і ліцеїстам довелося спуститися в укриття. Та попри всі виклики та перешкоди, ворогу не вдасться зупинити освітній процес. Вчителі продовжують працювати з дітьми. Who feels stressed? I feel stressed. Stop. А зняти напругу та налаштуватися на роботу учням 9-го ліцею допомагає згуртованість та музика. Населення понад 70 країн світу спілкуються англійською. Знання цієї мови часто є запросом на співбесідах та при подорожах за кордон. Більшість мешканців Одеси, з якими поспілкувалися кореспонденти Граду, говорять, англійську вчили і з задоволенням вивчили б інші мови. Англійським розговорним володію. Да, улучшить хотіла би. Возможно, іспанський. Знаю немножко китайський, совсем прям чуть-чуть. Вивчала англійську мову. І в школі вивчала, і в інституті вивчала. Зараз не практикую, бо я вже 10 років у декреті. Але да, англійську я, можна сказати, знаю. Англійську, але на побутовому рівні такому. Вивчала англійську. Напевно, все-таки хотіла би фокус на англійську. Мені здається, що це така мова, яка потрібна буде завжди і за кордоном, і навіть в Україні. Я зараз володію англійською мовою, і на зараз у мене рівень B2. Я би хотів би вивчити, ось, наприклад, німецьку, бо моя подружка, вона от вчить німецьку, вона, я думаю, що вона і володіє дуже гарно нею. Ой, ну взагалі-то чудово було б китайську, там чи арабську, кажуть, та англійську. Ідеально було б, ну, я би почала хоча б з англійської, та я знаю, може там якусь німецьку. А ще, говорять фахівці, вивчення іноземних мов сприяє розвитку мозку, покращує пам'ять та є профілактикою деяких захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Так що вивчати мови треба у будь-якому віці.